21 вересня 2022 року біля берегів Севастополя російська окупаційна влада виявила нерозпізнаний безпілотний надводний апарат, який пізніше підірвало у морі. За даними дослідження аналітиків Військово-морського інституту США, це було українське безпілотне судно, зібране з деталей комерційного гідроцикла та оснащене ударними детонаторами і боєголовкою. Відтоді росіяни відступили в захищену гавань Севастополя та зменшили кількість військових кораблів, що перебувають у морі. Саме так розпочалася історія застосування українських морських дронів. З того часу пройшов майже рік, тому давайте згадаємо всю бавовну, що вони спричинили, та підіб'ємо підсумки. А я нагадаю, що тільки підтверджено більше 20 пусків, і цілком реально, що насправді їх було набагато більше. Тому сідайтесь зручніше, буде цікаво. Проте перш ніж ми перейдемо до бойового застосування морських безпілотників, варто розібратись з їхніми модифікаціями. Почнемо спочатку. Для цього варто перенестись в кінець літа 2022 року. Саме тоді почалась розробка морських безпілотників. На той час це був максимально секретний проєкт, і багато інформації досі залишається недоступною для всіх. Але ймовірно, що в ролику від United24 було показане відео з випробувань прототипа та складання перших серійних дронів. Що ж відомо про цей прототип? Ймовірно, цей морський безпілотник могли створити на базі цивільного гідроциклу канадської компанії Sea-Doo. А силовою установкою, певно, став бензиновий двигун Rotax. Я дослідив це питання детальніше. В 2022 році флагманом цієї фірми був гідроцикл Sea-Doo Fish Pro в модифікації Toffee. Він обладнаний 4-тактним 3-циліндровим двигуном Rotax 1630 ACE на 1630 кубічних сантиметрів. Ціна за такий гідроцикл – трохи більше 20 тисяч доларів. Найбільш ймовірно, що саме з його запчастин був створений наш морський безпілотник. Але дрон вийшов більшим за оригінал. Так, розміри гідроциклів Sea-Doo знаходяться в межах 3,5 метра в довжину, 1,20 метра в ширину та плюс-мінус 1,10 метра в висоту. Морські дрони мають довжину 5,5 метрів. Стосовно ширини та висоти, немає жодної інформації, але на око там точно менше метра. Вага флагмана Fish Pro Toffee становить 389 кг, в той час як маса українського надводного безпілотника становить до 1000. Стосовно швидкості, то гідроцикли можуть розігнатись до 110 км на годину. Але виходячи з офіційної заяви Міністерства цифрової трансформації, наш дрон розвиває 80 км на годину, що також досить непогано. Якщо говорити про дальність, то операційний радіус дії обмежується дальністю в 400 км, проте максимальна дальність сходу становить 800. Як це розуміти? 400 км наш дрон пройде за будь-яких погодних умов і точно потрапить в ціль. Але якщо погода буде гарною, то безпілотник зможе і швидше рухатись, і витрачати значно менше палива, тому пройде всі 800. Також автономність апарата становить до 60 годин, або 2,5 дні. Щодо бойової частини, то вона важить 200 кг і розташовується в носовій частині. Одразу перед нею є підривачі, що схожі на ті, які використовуються в радянських бомбах. Стосовно систем керування, то є підозри, що дрон використовує комплекси Starlink. А також він оснащений оптичною, інерціальною та супутниковою системою навігації. Якщо з останніми двома все зрозуміло, то конфігурація камер сильно залежить від моделі. На прототипі, певно, стояла тільки одна – в носовій частині. Тепер перейдемо до перших серійних безпілотників. Вони з'явились орієнтовно восени 2022 року. По характеристиках і зовнішньому вигляду – один в один з прототипом. Але оптична камера змістилась ближче до носу судна, а її місце зайняв більш просунутий блок спостереження, що включає в себе тепловізор. Ціна за один такий комплекс – 10 мільйонів гривень, а це близько 273 тисяч доларів. І тут виникає одне питання. По-перше, що входить в той комплекс? Просто ціна топового, в найкращій комплектації гідроцикла становить 23 тисячі доларів. А якщо викинути з нього, наприклад, радари по пошуку риби та тримачі для вудок, то з легкістю можна буде вжатись до 17 тисяч доларів. Припустимо, що для безпілотника потрібен новий корпус, камери, тепловізор, бойова частина, навігаційна система Starlink і ще щось. Це все може коштувати, ну, максимум ще 25 тисяч доларів. І, відповідно, весь дрон плюс-мінус 50 тисяч зелених.
Якщо в комплекс входить 5 дронів та одна станція керування, що зроблена за решту коштів, то в мене питань жодних. А якщо комплекс – це один апарат і пульт, то тут явно щось не те. Нині склад комплексу засекречений. Проте є інформація, що ВМС хочуть мати більше сотні морських безпілотників. Якщо це і є тих 25 комплексів, на які United 24 зібрали 250 мільйонів гривень, то ціна цілком виправдана. Далі, поки була зима, ця вся історія притихла. Навіть бойових пусків наявних дронів не відбувалось. Тільки на 31 січня 2023 року було повідомлено, що в Одесі, в інституті ВМС Одеська морська академія, навчатимуть операторів безекіпажних морських апаратів. До речі, спонсором випуску є сервіс Hotline Finance. Тут ви можете легко оформити зелену карту, туристичну страховку або автоцивілку. Проте за промокодом TECHNIC10 ви можете отримати знижку 10% на ці послуги. Вся ця інформація буде в описі до відео. Продовжуємо, оскільки вже в березні роботи по створенню флоту морських дронів почали стрімко розвиватись. Тоді волонтери Сергій Стерненко та Ігор Лаченко показали нову версію українського військового морського безпілотника. На фото видно два апарати. Вони отримали назви «Бахмут» та «Заєнота». Про них інформації значно менше. Так, незрозуміло, де знаходяться камери спостереження та тепловізори. Можливо, вони розташовані в самому носі судна і тим самим зменшують його радіоелектронну помітність. Також і розміри цих безпілотників стали меншими. Довжина становить близько 4 метрів. Стосовно бойової частини, то гадаю, вона не змінилась і також становить 200 кг. Тепер перенесемось в травень 2023 року. Тоді було вперше показано модель безпілотного підводного апарата «Камікадзе», що має використовуватись для непомітного враження російських суден. Його назва – ТЛК-150 «Толока». Корпус цього апарата виконаний в формі торпеди, а рухатись він може за допомогою двох винтів по бортах. Стосовно камери, то певно тут є тільки оптична, без тепловізора. І також на екрані видно, що існуватиме три версії безпілотника. І найбільша толока буде довжиною в 4 метри. Якщо ж говорити про дальність, то вона варіюватиметься від 400 до 1200 км, залежно від розмірів. Як зараз йдуть справи, поки невідомо. Але ВМС сильно зацікавились цим проєктом. Далі перейдемо до другої версії дронів на базі гідроциклів. Я так розумію, це щось середнє між безпілотниками, що були розроблені в 2022-му, та в березні 2023-го. Корпус сильно нагадує моделі «Бахмут» та «Заєнота», проте зверху вже встановлені камери огляду і система зв'язку. Стосовно бойової частини та швидкості, то гадаю, тут буде також біля 200 кг вибухівки та плюс-мінус 80 км на годину максималка. Такі безпілотники з'явилися орієнтовно всередині весни 2023-го. Ну і останній існуючий дрон, певно, є домашньою версією морського безпілотника. Оскільки це просто гідроцикл на дистанційному керуванні, що начинений вибухівкою. Я так розумію, це не масова модель, але згадати про неї варто. Ну і флагманом цієї всієї історії скоро може стати просто здоровенний підводний морський дрон «Марічка». За задумом інженерів проєкту, «Марічка» вирізнятиметься унікальними можливостями, серед яких головною зазначається знищення будь-яких типів надводних об'єктів. Катерів, кораблів, опор мостів, берегових укріплень і так далі. Основними перевагами майбутнього морського безпілотника в AMMO.Ukraine називають низький рівень шуму і непомітність «Марічки», здатність протистояти системам РЕП ворога і потужність боєзапасу, якого вистачить для підриву кораблів флоту РФ. Ми впевнені, що після першої ж атаки «Марічки» флот окупантів покине Чорне й Азовське моря і піде на Каспій, стверджують автори проєкту. Точні технічні характеристики майбутнього морського дрона тримають у секреті. Але судячи з усього, морський безпілотник матиме електричну тягу, оскільки розробники вже закупили велику партію акумуляторів. Так само вони заявляють, що «Марічка» зможе причаїтися під водою в очікуваній цілі і активуватися або за таймером, або за сигналом оператора. Ну і стосовно розмірів, то на око там є метрів зо 6 в довжину та десь під метр в висоту і ширину. На жаль, про проєкт стало відомо тільки 7 серпня і розробка досі триває. Проте роботи ведуться повним ходом і, можливо, під кінець осені ЗСУ будуть мати дуже потужний безпілотник, який зможе потопити будь-що. До речі, в коментарях напишіть, який з безпілотників вам сподобався найбільше. Буде цікаво прочитати.
Тепер перейдемо до практичного застосування цієї всієї армії дронів. Все почалося 21 вересня 2022 року, коли першу версію безпілотника прибило до берегів Севастополя. Після цього російські судна почали поводитись значно обережніше. І не дарма, оскільки трохи більш ніж через місяць, а саме 29 жовтня, 7 морських безпілотників прибули в Севастопольську бухту і пошкодили такі кораблі, як мінний тральщик Іван Голубець, фрегати адмірал Макаров та адмірал Григорович. На жаль, 4 з них були завчасно ліквідовані російським гелікоптером, проте решта влучила в ціль. Перший корабель має тонажність 800 тонн, довжину 61 метр та ширину 10,2. Він використовується для пошуку і знищення морських мін. Його доля невідома. А от другий корабель – це справді жирна мішень. Фрегат «Адмірал Макаров» був закладений у 2012 році, в 2015-му – спущений на воду, а в 2017-му – заступив на бойове чергування. Він має повну водотонажність 4032 тонни, довжину 124,8 метри та ширину 15,2. Цей фрегат є одним із тих кораблів, що запускали ракети «Калібр» по території України. А також «Адмірал Макаров» став флагманом Чорноморського флоту після потоплення крейсера «Москва». Проте цей корабель також не зазнав дуже критичних пошкоджень і, на жаль, залишився на плаву. Також ще однією жирною ціллю став фрегат «Адмірал Григорович». По факту це той самий «Адмірал Макаров», тільки він був закладений у 2010 році та став на бойове чергування в 2016. І стосовно його долі, то тут цікавіше. Оскільки є припущення, що цей корабель все-таки було знищено. Але, на жаль, немає доказів того, що адмірал Григорович був насправді потоплений, оскільки він знаходиться на території, що окупована ворогом. А він, звісно, не дає таких матеріалів. Наступна бавовна сталася аж навесні 2023 року. Тоді наші дрони знову зайшли в Севастопольську бухту. Наслідки цієї атаки, на жаль, невідомі. Проте інформація, що в операції приймало участь щонайменше 3 безпілотники. Далі ненадовго все знову затихло. Проте вже 24 квітня наші дрони знову зайшли в Севастопольську бухту. Тільки-но наслідки атаки також невідомі. Але рівно через місяць вже точно сталася бавовна. 24 травня російський розвідувальний корабель «Іван Хурс» був атакований 3 морськими дронами за 140 кілометрів на північний схід від протоки Босфор. Один безпілотник було знищено вогнем з корабля, а іншому вдалося підійти впритул до судна та вибухнути. Доля третього невідома. Якщо коротко про сам корабель. До його завдань входило забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби, стеження за компонентами американської системи ПРО. Тому ціль досить непогана. Але навіщо другій армії світу розвідувальні кораблі в принципі? Приблизно такі думки були в кабінетах ГУР та СБУ 11 червня 2023 року. Тоді невідома кількість морських дронів напала на корабель «Приазов'я». Атака сталася за 300 кілометрів на південний схід від Севастополя. На жаль, нічого не відомо про пошкодження, яких зазнало це російське корито. Проте «Приазов'я» має, хоча сподіваюся, що мало, довжину 94,4 метра. Ці кораблі проєкту 864 є основою розвідувального флоту так званої Росії. Тому якщо «Приазов'я» було б хоча б серйозно пошкоджене, то це сильно полегшить роботу України в акваторії Чорного моря. Пізніше, 17 липня 2023 року, о 3.04 та 3.20 за місцевим часом сталися вибухи на автомобільній частині Кримського моста, внаслідок чого було зруйновано опору та проліт. За даними BBC, операцію здійснили СБУ та ВМС України, застосувавши морські надводні безпілотники. На жаль, цього разу залізниця не постраждала, але завдяки цій атаці перевезти військову техніку до тимчасово окупованого Криму, користуючись автошляхами, тепер можна тільки через інші окуповані території, що значно небезпечніше. Наскільки мені відомо, на момент зйомки цього відео міст досі не відремонтований. Наступного разу бавовна стала з 4 серпня 2023 року. Тоді російські джерела повідомили про атаку 2 морськими безекіпажними катерами військово-морської бази «Новоросійська». Спочатку казали, що вибухи були чутні в районі Південної Озерівки. Це за 8 кілометрів від Новоросійська. Там знаходиться морський нафтопаливний термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. Один морський дрон було уражено. За повідомленнями, безпілотний катер довго горів на воді, а потім вибухнув.
А от інший зумів серйозно пошкодити великий десантний корабель Оленігорський Горняк. Пробоїна, що сталася після вибуху, ледь не затягнуло судно на дно. Проте, на жаль, його змогли доставити в порт. Але нині він сильно нахилений на бік і утримується на плаву тільки завдяки тому, що підпертий іншими кораблями. Було б добре, якби він затонув би в порту. І зразу ж уночі з 4 на 5 серпня 2023 року поблизу Керченського мосту атаки дронів зазнав нафтопаливний танкер «Хімвоз Сіх». На щастя, він був без нафти, тому серйозної шкоди екосистемі завдано не було. Але враховуючи те, що він міг постачати паливо окупаційним військам, то затопити чи пошкодити його було конче необхідно. І, до речі, саме на цей танкер свого часу США наклало санкції через те, що за допомогою нього доставляли нафту в Сирію. Проте, як бачите, справжні санкції вміє накладати тільки Україна. Ну що можна сказати стосовно морських безпілотників? Ідея, звичайно, шикарна. І на даний момент успіхи досить конкретні. Але скільки б не було потоплено російських кораблів, все рівно буде мало. Просто погляньте на цей величезний флот. Бажано встигнути затопити все. Для цього потрібно більше сотні морських дронів. І я дуже сподіваюся, що вони вже будуються. До речі, якщо ви хочете підтримати вихід нових відео, то натисніть вподобайку та підпишіться на канал. І ще я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я буду дуже вдячний. Ну а що ви думаєте за наші морські дрони, напишіть в коментарі. І якщо ви хочете більше довідатись про українські дрони, то пропоную відео про вітчизняну крилату ракету «Трембіта». Також давайте дізнаємось, чи реально переробити ракети до ЗРК С-200 в балістичні та лупити ними по території Росії. Слава Україні!